114 тисяч гривень коштував енергоаудит 5 багатоповерхівок, які подали документи на участь у пілотному проєкті з утеплення. Рішення про виділення цих грошей сьогодні підтримав виконков Чернігівської міської ради. Ми відшкодовуємо вартість енергоаудиту. Тобто це ми робимо кроки в напрямку проведення термомодернізації будинку, але ми чекаємо в будь-якому випадку внесення змін в програму Фонду енергоефективності, а також підписання відповідного меморандуму. Енергоаудит провели для будинків за такими адресами: проспект Перемоги, 151А, вулиця Чернишевського, 15 та Чернишевського, 15А, Свято-Миколаївська, 12 та Побудренка, 12Б. Сертифікація енергетичної ефективності будівлі на багатоквартирних будинках ОСББ на загальну суму 114 тисяч гривень. Нагадаємо про запуск пілотного проєкту з енергомодернізації 1000 багатоповерхівок з ОСББ по всій Україні 24 грудня повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. На це в державному бюджеті передбачено 6 мільярдів 800 мільйонів гривень. З усієї країни мають обрати 10 міст, у яких утеплять по 100 будинків. 70% утеплення оплатить Фонд енергоефективності, ще 30% ОСББ виплачуватимуть щомісячно протягом 5 років. За енергоаудит та розробку проєкту утеплення платитиме міська рада.